А Кіровоградський 3-й окремий полк спеціального призначення потребує допомоги. Хлопці вже 3 місяці беруть участь у антитерористичній операції на Сході. За інформацією громадської організації «Кіровоградський Євромайдан», бійцям бракує обладнання та спецзасобів. Украй потрібні тепловізори, коліматорні приціли, каски, бронежилети. Активісти розпочали збір коштів для допомоги спецназу. Уже придбали для них 12 бронежилетів, 30 пар взуття, яке прибуде за 2 тижні, та стільки ж комплектів камуфляжу. Долучитися до благодійності може кожен. Реквізити військової частини А0680 ви бачите на екрані.